Український контрнаступ суттєво пришвидшиться. Щойно наші захисники прорвуть ворожі лінії оборони. Про це пише видання The New York Times. Так, українські морські піхотинці, які воюють на Бердянському напрямку, в коментарі виданню зазначили, що рухають у напрямку Азовського моря, ну а потім мають намір вийти до Маріуполя. Вони певні, що російські лінії оборони хоч і сповільнюють їм рух, але рано чи пізно вони їх прорвуть. І після першого та другого рубежів буде прямий шлях вже до моря. Ну, український контрнаступ рухається в правильному напрямку, і наші союзники, особливо Сполучені Штати, це розуміють. Так вважає міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. А що стосується швидкості просування наших військових, тут потрібно розуміти, що це дуже важка боротьба, наголосив міністр. Тим же, хто критикує швидкість українського контрнаступу, варто подумати про солдатів, які воюють в самому його серці. Доєднуємо до ефіру Тараса Жовтенка. Це експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Вітання вам, пане Тарасе, доброї ночі. Вітаю, доброї ночі. Отже, ну насправді неодноразово і наші військові, президент зазначав, що варто не критикувати, а краще допомогти якомога швидше настати, або ну контрнаступ і так триває, але збільшити та темпи його активності і надати нам більше зброї. Чому зараз є така позиція, взагалі зберігається така риторика і така аналітика і світових видань, і, власне, іншої преси, що поки що є певна критика і поки що є сумніви в тому, наскільки швидко будуть продвигатися наші Збройні Сили України. З чим це пов'язано? Тут, насправді, мені здається, два ключові моменти діють. Перший момент, він пов'язаний з політичними складовими, так? Ну, тобто, будь-які оцінки просування Збройних сил України так чи нашими західними партнерами, вони так чи інакше мають політичне забарвлення, тому що будь-які з таких оцінок, вони так чи інакше вписуються от в загальну стратегію допомоги Україні. Тобто, ну, кожен уряд, кожен лідер країни Заходу, наших союзників, так чи інакше, опираючись на ті чи інші оцінки українського контрнаступу, мусить робити певні заяви або приймати певні рішення стосовно військової допомоги Україні і подальшої підтримки України. Зрозуміло, що жоден з наших союзників не приймає ці рішення поодинці. Ця допомога, вона є колективною роботою і колективним результатом наших союзників. Ну і, відповідно, кожна країна має свої резони, так чи інакше, в політичному сенсі оцінювати хід українського контрнаступу. Тобто, ну, це і врахування партнерських стосунків з іншими державами-союзниками, і врахування особливостей внутріполітичної ситуації. Так? Тобто, ну, ми розуміємо, що в питаннях надання або не надання Україні тих чи інших видів озброєнь дуже багато наших союзників, в першу чергу, орієнтується все ж таки на внутрішній порядок денний політичний і, відповідно, співміряють свої кроки з тим, щоб не розбалансувати ситуацію всередині країни. Ну, зрозуміло, що ця ситуація, вона так чи інакше знаходиться під прицілом російського гібридного інструментарію. Це якщо говорити про політичну сторону цієї проблеми. І є ще суто військова сторона цієї проблеми. Вона полягає в тому, що, ну, при всій повазі до наших західних союзників, ми дуже часто бачили, що вони не зовсім правильно оцінюють те, що відбувається в реальності, те, що відбувається на полі бою. Так, починаючи від попередніх оцінок здатності Збройних сил України чинити опір ще на початку збройної агресії Російської Федерації, ну і зрештою закінчуючи тим, як розвивається контрнаступ, оцінюючи його темпи, його динаміку і так далі. Так? Тобто, ну, наші західні союзники дуже добре допомагають нам, надаючи нам сучасну західну зброю. Вони дуже добре допомагають нам в спільних процесах і пов'язані з плануванням операцій. Але в тому, що стосується оцінки, особливо оцінки поточних подій, які відбуваються, ми бачимо, що дуже багато з західних експертів, західних військових аналітиків, ну, не зовсім правильно це оцінюють. І головна причина тут така, що насправді на Заході практично немає військових практиків, професіоналів, які мали би досвід саме такої війни, повномасштабної, тривалої, з масованим використанням абсолютно всіх видів зброї. Захід так не воював з 45-го року. Всі військові операції, які західні держави, наші союзники, в тому числі Сполучені Штати Америки, в першу чергу, так,
які мають колосальний бойовий досвід, але всі їхні військові операції вони були максимально відмінні від того, що зараз відбувається на полі бою в Україні. І тому очевидно, що навіть американські військові фахівці, не маючи відповідного досвіду, не маючи часто відповідного практичного розуміння, вони не зовсім правильно оцінюють те, що відбувається на полі бою. Але ми бачимо, що ці думки змінюються. Це теж частина західної дискусії, таких от в демократичному доброму стилі. Ну і зрештою це власне обговорення і прийняття конкретних рішень політичних і військових, які так чи інакше спрямовані на наближення української перемоги. Ну, остання заява, наприклад, з Білого дому, яка лунала, Джон Кірбі достатньо так оптимістично висловився, каже, що Україна має надзвичайний успіх у просуванні на Запорізькому напрямку, подолана перша лінія, і це вже підтверджено, до речі, нашим генштабом оборони росіян, найважчі ці заміновані території, мінні поля, і що це все, ну, просто прекрасно, все рухається як треба. І це при тому, що в тому самому Білому домі досі існують сумніви з приводу постачань далекобійних ракет, яких так і не може дочекатися Україна, хоча тепер є рішення про постачання ракет із збідненим ураном. Це, ну, це щось інше, але це теж, мабуть, треба дякувати. Так, безумовно, ну тут йдеться в першу чергу про снаряди з збідненим ураном, це боєприпаси до артилерії і очевидно, так, снаряди, це будуть, вибачте, боєприпаси. Так, це будуть боєприпаси до американських танків «Абрамс», які перших 10 танків ми маємо отримати вже десь на середину вересня. Але ще одна дуже цікава новина з Сполучених Штатів полягає в тому, що насправді американці прийняли рішення передати нам додаткову партію касетних боєприпасів, але вже не до артилерії калібру 155 мм, а до реактивних систем залпового вогню. Це означає більший радіус, більша дальність і більший радіус ураження. Тобто, ну, фактично, ми теж тут бачимо трансформацію позиції Вашингтона, тому що коли американці передавали нам першу партію цих касетних боєприпасів до ствольної артилерії, вони казали про те, що це буде лімітована партія, одноразова допомога, і більше Україна таких боєприпасів не отримає, ну, для того, щоб не загострювати ситуацію взагалі довкола їх використання. Але тепер об'єктивна необхідність, те, що американські військові і аналітики, експерти бачать на полі бою в Україні, свідчить про те, що мало би бути прийнято інше політичне рішення, і ось воно є. Тобто, фактично, ми можемо розраховувати на другу партію таких боєприпасів уже до систем реактивних систем залпового вогню, і це ще більше посилить наш наступальний потенціал. В Росії насправді теж зараз велике обговорення стосовно їхніх власних боєприпасів, тому що продовжується все одно постачання з інших країн, деякі комплектуючі, це також з країн, які є партнерами України, до прикладу, в цій війні. І це після півтора року повномасштабної війни, ну, в нас точно викликає певні питання. Що там з санкціями, пане Тарасе? Чи наскільки ми рухаємо цей процес? І насправді, чи дійсно те вже, що є, і ці санкції, вони якимось чином повпливали на економіку Росії? Чи обвалюється воно, чи ні? Ну, найперше, що ми повинні розуміти, хоча вже практика, так би мовити, нас цьому навчила, але тим не менше це теж потрібно проговорювати і нагадувати собі. Ніколи санкції не зупиняли війну. Тобто не було такого в міжнародній практиці, щоб от тільки санкційним тиском, обмеженнями можна було примусити агресора до того, щоб припинити власне агресію. Санкції насправді, як такий от міжнародний механізм обмежень, вони, крім своїх очевидних плюсів, так, ну, бо чим більше країна агресор залежить від, скажімо так, імпорту, так, тим більше обмеження цього імпорту впливають на ситуацію всередині країни. Але насправді санкційні механізми, які діють і які вже застосовувалися різними на рівні різних міжнародних організацій, насправді мають дуже багато недоліків. Ну, найперший і найголовніший недолік полягає в тому, що при тому, що, наприклад, там от країни-члени Європейського Союзу погоджуються вводити певні санкції проти певної галузі, наприклад, да, там російської промисловості, є політична згода, але насправді немає при цьому реального міжнародного механізму притягнення до відповідальності тих країн,
які приватні компанії яких порушують ці санкції. Тобто це вже питання, це питання зводиться на національний рівень, і це питання відповідальності урядів конкретних країн-членів Європейського Союзу, наскільки ці уряди готові карати власний бізнес, який, будучи приватним, ну він точно почуває себе набагато вільніше, аніж уряди, які от до певної міри таким чином обмежені певними політичними рішеннями. Тобто тут все залежить від конкретного глави уряду, від конкретної політичної ситуації в конкретній політичній країні. Так, чи може уряд достатньо жорстко карати свій бізнес, який ці санкції порушує. Міжнародні інституції до цього, на жаль, не мають ніякого відношення, не мають цього механізму. Тобто це перший недолік. І другий недолік полягає в тому, що насправді сучасний світ має настільки розгалужені торгівельні відносини, що насправді тільки офіційна торгівля і заборона офіційної торгівлі, вони не дають бажаного результату. Тобто це не 100% обрізання доступу країни-агресора там до потрібних їй технологій. Ми бачимо, як росіяни обходять всі ці речі. Два способи. Перший спосіб – це коли російський уряд реєструє дуже багато різних компаній прокладок, так званих, так, які забезпечують функціонування основних підприємств і компаній російського ВПК. Тобто той самий Росатом, наприклад, так, проти якого санкції вводити поки що Європейський Союз і західні країни не поспішають, тому що насправді Росатом вважається, по-перше, цивільною компанією, а по-друге, він забезпечує технічну експлуатацію тих атомних електростанцій в країнах Центральної і Східної Європи, де стоять атомні реактори, побудовані росіянами. Санкції проти Росатому, вони будуть означати, що ставиться під загрозу цивільна ядерна енергетика в цих країнах. І росіяни, чудово це розуміючи, вони під Росатомом реєструють ще величезну кількість інших компаній, які працюють безпосередньо на російській ВПК. І проти цих компаній теж не можна вводити санкції, тому що вони відносяться до цієї от системи компанії Росатому. Це перший спосіб, в який росіяни можуть обходити санкції. Другий спосіб – це торгівля через країни, які до санкцій не долучилися. І тут питання так званих вторинних санкційних обмежень, тобто чи готові країни Заходу, наприклад, карати країни, окремі країни глобального півдня, які, так би мовити, да, допомагають в цьому росіянам. І третій спосіб, який росіяни використовують для обходу санкцій, це використання, умовно кажучи, фізичних осіб. Да? Тобто ми ж в новинах час від часу бачимо, останній раз, буквально там, кілька тижнів тому, було дві такі історії в Німеччині і в Греції, коли заарештовували російських громадян, які мали там зареєстрований бізнес, приватні компанії, і через ці приватні компанії, як власники цих приватних компаній, закуповували там певні складові, які постачалися в Росію, і зрештою росіяни їх успішно використовували для підживлення власного ВПК. Тобто, насправді, це величезний комплекс проблем, з якими наші західні країни постійно стикаються. Ми повинні точно з ними про це говорити, ми повинні точно на цьому наголошувати, і ми повинні завжди нагадувати нашим західним партнерам, що насправді ось ці моменти, вони теж є ключовими в тому, щоб обмежити можливості російської армії, обмежити можливості путінського режиму продовжувати свою агресію. Пане Тарасе, от в продовження цієї історії з санкціями, тут не те, що розширення санкцій, тут намічається якесь навпаки зменшення цих санкцій. От якщо вірити виданню турецькому Анадолу АНСІ, якщо я от правильно прочитав, вони написали про Організацію Об'єднаних Націй, яка в контексті відновлення майбутнього зернового коридору готує, ймовірно, пакет пропозицій для російського диктатора Путіна і, зокрема, пропонується включення в систему SWIFT Россільхозбанка, також послаблення з приводу випуску заморожених активів російських компаній з виробництва добрив у Європі. І це все от на фоні того, що ми домагаємося краху економіки Російської Федерації. Що це таке? Це теж політика, про яку ви розповідаєте. Але це ж не країна, це не уряди країн, це ціла Організація Об'єднаних Націй. Безумовно, це теж політична складова грає роль. Тут важливо розуміти таку штуку. Насправді дуже гарно про це. Цю новину вже відкоментували росіяни. Здавалося б, вони мали бути в захваті, але вони, як завжди, чогось без настрою це все сприймають. Їхня головна теза така: нам вже це обіцяли, ми вже це чули, але ніхто нічого не зробив.
Тобто, ну, на рівні політичних декларацій звучать різні варіанти і будуть звучати різні варіанти того, як Росію можна повертати до зернової угоди. Але питання в тому, чи, по-перше, так же Росія потрібна в цій зерновій угоді. Так, це якби ті речі, які ми теж маємо доносити і до наших турецьких партнерів, і до Організації Об'єднаних Націй. Ну, тому що росіяни фактично в цій ситуації вони просто обіцяли Організації Об'єднаних Націй гарантувати безпечне проходження цих наших кораблів, так? Ну, точніше, кораблів з наших портів з українським зерном. Є дуже багато інших способів, як це можна робити, в тому числі нарощуючи, наприклад, потенціал Збройних сил України, так, щоб самі могли захищати ці кораблі, ну і відповідно відганяти росіян. Насправді тут питання в тому, що ну, от такі пропозиції вони справді лунають, і на жаль, вони будуть продовжувати лунати. Але проблема в тому, що ну на санкції це не буде мати якогось такого суперкритичного впливу на сам санкційний режим, тому що проблема з цим санкційним режимом полягає не в тому, що хтось відмовляється вводити якісь додаткові санкції. Проблема в тому, щоб докладати певних зусиль і нам, і нашим західним партнерам, щоб усі попередні пакети санкцій працювали максимально ефективно. Тому що, в принципі, ну, якби зрозуміло, що на 100% от просто так, да, від початку до кінця обмежити Росію в усьому не вдасться. Треба вибирати пріоритети, треба розуміти, на що треба давити, що треба перекривати, де Росія найбільш вразлива. І от, власне, вибираючи такі точки і максимально давлячи в першу чергу на них, ми можемо досягти певного результату. Ну, тому що, насправді, от розблокування частини російських активів, ну, по великому рахунку, це звучить, так би мовити, трошки неприємно. Але, з іншого боку, якщо подивитися, наприклад, на об'єми, ну, я не знаю, того самого скрапленого газу, який російського, який купили країни Європейського Союзу тільки там за останніх півроку, так, то ми побачимо, що Росія заробила десятки мільярдів доларів от просто на цьому. Це при тому, що Європа поступово відмовляється від російського газу, але тим не менше Росія продовжує отримувати ці прибутки. Дуже багато варіантів збагатити російський бюджет через активність тої самої колишньої ЧВК «Вагнер» в Африці, де росіяни контролюють постачання на чорний ринок діамантів, нікелю, золота, платини там і так далі. Да, от всіх тих ресурсів, до яких вони мають доступ, контролюючи диктатури в окремих африканських державах. Тобто, насправді, проблема економічного, як кажуть, удушення, да, Російської Федерації – це проблема такого максимально системного підходу. Це не проблема в тому, що хтось не хоче розширювати санкції, там ще більше їх вводити. Так? Це проблема в тому, щоб виробити нарешті дієві механізми, щоб санкції, які вже введені, працювали максимально. Ну і відповідно розставляти певні пріоритети, розуміти, де Росію треба давити в першу чергу, так, де вона найбільш вразлива і що буде найсильніше впливати на її економіку. Ну а і туди спрямовувати весь ресурс і всі зусилля. Ну а ті моменти, які на Росію напряму зараз впливати не будуть, їх можливо варто залишити десь на якийсь другу чи третю чергу. До речі, на рішення багатьох країн повпливала дуже позиція Німеччини, яка дуже довгий час відтягувало ці газові рішення, і не було повного мораторію, або не було певних рішень на те, щоб не постачати газ Російської Федерації. Але, пане Тарасе, поправте мене, стосовно «Газпрому», там же насправді так і немає дуже впливових санкцій стосовно цієї компанії. Так і не було прийнято рішення ключове, вірно? Тобто вона також під такою начебто й забороною, але офіційно компанія працює і може постачати газ в країни Європейського Союзу, так? Та, безумовно, вона працює, вона постачає цей газ, причому, ну, от якби цей скраплений газ. Там просто проблема в тому, що, ну, насправді, російський «Газпром» заробляв в першу чергу на об'ємах постачання, так? Ну, і там от останні роки, коли росіяни просто в захмари заганяли ціну на газ в Західній Європі, це теж якби був фактор того, де вони могли, скажімо так, заробити гроші. Тепер же, враховуючи те, що, ну, скажімо так, північні потоки обидва вони відійшли в історію завдяки тим самим росіянам, так, ну, бо Кремль зрозумів, що рано чи пізно історія з цими потоками закінчиться, і закінчиться історія з тим, щоб збагачуватися на газі за рахунок Європи.
І просто Кремль прийняв для себе рішення зробити це максимально болючий спосіб для європейських країн, не дати їм можливості, як кажуть, зіскочити з цієї голки поступово і максимально комфортно для них. Але тим не менше, за рахунок падіння цих об'ємів, насправді доходи «Газпрому» впали, і він от зараз в період цих місяців, він насправді показує свою збитковість. Це, по-моєму, другий чи третій раз взагалі от в історії цієї компанії, коли вона пішла в мінус. Причому зараз вона пішла в мінус дуже серйозно. І насправді, для росіян це колосальна проблема. Навіть попри те, що вони продовжують торгувати з Європою, навіть попри те, що Європа продовжує частково купувати російський газ, але для Росії це вже далеко не ті прибутки, на які вони розраховували. Це не сотні мільярдів доларів, а це в кращому випадку зараз десятки мільярдів доларів. І зрозуміло, що з тими витратами, які Росія зараз несе в які пов'язані з веденням війни проти України, з тим, що Росія тепер змушена, в тому числі завдяки санкціям, де вони теж до певної міри відчуваються, переплачувати за доступ до тих технологій, які раніше росіяни купували легально і офіційно, тепер це для них максимальна незручність. Це не значить, що вони сидять без грошей, але це значить, що вони сидять уже без того ресурсу, до якого вони звикли за ці десятиліття. Тарасе, ми вам дякуємо за такий вичерпний аналіз. Тарас Жовтенко, дякую. Експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва був з нами на прямому зв'язку.